вклонитися святому Володимирові, Богданові Хмельницькому і великому Тарасові. А передати столиці лист закарпатських українців. Прийміть нас, вірних синів, у лоно матері нашої радянської України. Лист прийняв секретар ЦК КПБУ по пропаганді товариш Литвин. Москва, Кремль. 29 червня 1945 року, 8 годин вечора. Голова Ради міністрів Чехословацької республіки пан Фірлінгер підписує договір про приєднання Закарпатської України до Радянської України. Від Союзу Радянських Соціалістичних Республік договір підписує В'ячеслав Михайлович Молотов. При підписанні присутній голова Ради народних комісарів Союзу РСР Йосип Віссаріонович Сталін. Столиця українського народу – Київ. Того ж дня, 29 червня 1945 року, 10 годин вечора. Сьома сесія Верховної Ради Радянської України. З позачерговим повідомленням виступив Микита Сергійович Хрущов. Я попросив слова, щоб сообщити світі о завершившемся величайшем событии для украинского народа. Сегодня в 8 часов подписан договор с Советским Союзом, с Чехословацкой Республикой о присоединении Закарпатской Украины к Советскому Союзу и вхождении в состав Украинской Советской Республики. Столица Закарпатской Украины – Ужгород. На рідну землю прилетіла тисячу літ дана радісна вість. Здійснилася віковічна мрія українського народу. Неймовірна радість сповнює серця закарпатських українців. Ми – громадяни Радянського Союзу. Вітає народ, радянський уряд, великого Сталіна, що привів до сонця, до благодайної долини, з єдину сім'ю радянських народів. Іван Іванович Куряниця, голова Народної Ради. До Закарпатської України прибув глава уряду Радянської України Микита Сергійович Хрущов. Схвильованою була перша зустріч закарпатських українців з соратником великого Сталіна. Познайомився з народним господарством Закарпатської України. Тут будуть збудовані паперова фабрика, цукровий комбінат, цементний завод і завод верстатів автоматів. Закарпатська Україна – край родючих садів і виноградників. В цьому році добре вродив виноград. Славляться своїми винами берегівські державні винні сховища.
багато тисяч пляшок вина випускають винороби Закарпаття. Наші чудові вина збагатілися новою маркою. Вино Закарпатської України. Надходить щедра осінь. Благословені святі гори
і чисті ріки, срібні села і древні міста. Будь щаслива, верховина, в єдиній сім'ї радянських народів. Хай на твоїх просторах буде мир, спокій і щастя на вічні часи. Ні-ні, це не банкетний зал ресторану. І люди, що тут знаходяться, зібралися не на відпочинок. Так працює республіканська дегустаційна комісія. Один з членів цієї комісії, Едуард Армаїсович Михайлянс, має ще й іншу посаду. Головний інженер об'єднання «Закарпатрадгоспвинтрест». 28 радгоспів і підприємств входить в об'єднання. Та справжня перлина серед них – Берегівський радгоспзавод. На його благодатних землях вирощується значна частина винограду, що йде на виготовлення славнозвісних закарпатських вин. І в цьому році берегівська лоза не підвела. По 93 центнери грона дала на кожному гектарі. Бригадир Арпад Балаїсійович у Дваргелі задоволений. Урожай не нижчий, ніж торік, коли він став кавалером ордена Знак Пошани. Вистачить і в торговельну мережу відправити, і виносховище наповнити. Хто зараз не знає, що букети смакові якості продукції виноградарів Закарпаття знаходяться на рівні кращих світових зразків? В цьому чимала заслуга Едуарда Армаїсовича Михайлянса, до речі, автора знаменитої «Квітки полонини», яка на міжнародних дегустаціях одержала вже не одну медаль. А всього закарпатські майстри, що поставили за мету зробити марочне виробництво нормою, мають вже 50 міжнародних нагород. Дозріли сонячні грони винограду на Закарпатті. Марки вин радгоспу заводу «Берегівський» відзначені численними золотими і срібними медалями на багатьох вітчизняних і міжнародних конкурсах. Понад 20 років вирощує виноград Степан Степанович Гранило, кавалер ордена Леніна. Його бригада вже другий сезон трудиться в рахунок наступної п'ятирічки. У радгоспі-заводі «Берегівський» за 4 роки зібрано 59 тисяч центнерів ягід, на 7 тисяч центнерів більше, ніж планувалося на всю п'ятирічку. И для многих автотуристов путешествие по нашей земле начинается именно отсюда, с древнего города Ужгорода. В недавно открытой им туристам гостинице «Закарпатье» вас ждут комфортабельные номера, национальные кухни.
На такие вин по достоинству оценят дары виноградной лозы Закарпатья. Закарпатье – край туризма и здравниц. Сюда едут со всего Союза из-за границы. Много новых санаториев, пансионатов построено на этой земле, богатой целебными водами. В стенах средневекового замка мы встретили рыцарей, но не меча, а рыцарей механизации. Здесь, в школе механизации сельского хозяйства, вчерашние верховинцы учатся владеть машинами, которые пришли на поля и виноградники. Глядя на эту технику 20 века, трудно поверить, что всего несколько десятилетий тому Иван Ольбрахт не увидел в Верховском селе орудий производства из железа. Деревянный плуг, барана с деревянными зубьями обрабатывали землю. Закарпатье – край виноделия. Замечательные местные вина получили признание на международных выставках. Лучшие из них – Троянда Закарпатья. Даже строгие ценители на Экспо-67 присудили ей золотую медаль. Цінні сорти винограду вирощують у радянському Закарпатті. У листі до товариша Сталіна робітники Мукачівського виноробного радгоспу зобов'язалися на всій площі зняти в цьому році по 80 центнерів винограду з гектара. Бригада Героя соціалістичної праці Марії Русинко бореться за 100 центнерів винограду з кожного гектара своєї ділянки. Вимоглива культура потребує дбайливого догляду. На обпрісквані плантації Іван Козар виконує по 2,5 норми. Вдвоє перевиконує денні завдання Михайло Бондар. Наполегливою працею домагаються мукачівці високих врожаїв винограду. Сьогодні в програмі новості Закарпаття, 18 часов. 18 часов 15 минут. Концерт учащихся музыкального училища. Вот так каждый день начинает свои программы телестудия города, о котором мы хотим рассказать. Города Закарпатья, как правило, расположены на берегах рек, берущих свое начало у карпатских перевалов. Ужгород не исключение. Он взял себе имя реки, реки Уж. Живут в этом городе украинцы и венгры, русские и молдаване. И может именно это и определяет светлый праздничный облик города. Он звонок и красочен в будние праздники, потому что у каждого народа свой быт, свои обычаи. Из них, этих обычаев, близких и понятных всем, кто живет в этом городе, и слагается его неповторимость. Ужгород возник в 8 веке
и вскоре стал стольным градом Великого княжества, входившего в Киевскую Русь. Стал форпостом на ее крайнем юго-западе. После освобождения от фашистских захватчиков город становится центром Закарпатской области. Ужгород – крупный железнодорожный и коммуникационный узел. Он – весомый партнер в экономических контактах с зарубежными странами. Будапешт, Будапешт, вас просит Ужгород. Пьюнопутский звонок. Будапешт на линии, говорите. Братислава, Братислава, говорит Ужгород. Алло, завод. Братислава на линии. Говорите. Сегодня завод просят выслать рабочие чертежи. Завтра образцы новой техники. Продукцию Ужгород-прибора знает и ценит не только в странах СЭФ. На многих изделиях ужгородских приборостроителей стоит государственная марка «Сделано в СССР». СЭФ сооружается крупное предприятие – завод электродвигателей. В прошлом здесь преобладало кустарное производство. Сегодня выросли механические, машиностроительные, деревообрабатывающие заводы и самое большое в стране предприятие газовой промышленности – завод газотранспортных установок. А этот завод полон ароматом щедрых лугов и садов Закарпатья. Тонкие стеклянные пластины отделяют эти цеха от карпатской зимы. Но зато и зимой, и летом в магазинах города яркие цвета щедрого поля. Thank you.
городе более 100 000 населения. Приток туристов удваивает эту цифру. А соседи, чехи и венгры, даже свои выходные дни проводят в Ужгороде. Здесь у них есть уже свои друзья, приятели. Здесь завязываются знакомства и дружба с семьями и домами. Віталія Миколайовича Бородіна, директора радгоспу «Ужгородський» на Закарпатті, починається на виноградних плантаціях. Виноград – тут головна промислова культура, і увага йому повсякденна. А вирішують все люди. Організувати односельців на сумлінну працю, заохотити трудівників радгоспу матеріально і морально, справедливо і по-партійному розв'язувати проблеми – в цьому бачить Віталій Миколайович покликання керівника. В цьому і його авторитет серед людей. Господарство у Віталія Миколайовича велике, багатогалузеве, одне з кращих в області. За кожним виробничим успіхом сумлінність, майстерність односельців. За турботу і увагу вдячна праця. На радгоспному лану почалися жнива. Зобов'язання взяті високі. По 60 центнерів зернових з гектара збирають хлібороби. Сюди, де вирішується доля врожаю, Віталій Миколайович лине думками і ділами. З людьми і для людей. Таке життєве кредо комуніста Віталія Миколайовича Бородіна.